У цьому відео ми розповімо про процес отримання візи для членів родини особи, яка вже перебуває в Естонії. Як ви незабаром побачите, це не так вже й складно. Але почнемо із загальних фактів про життя в Естонії. Життя в Естонії. Естонія – це країна із населенням 1,3 мільйона жителів, більшість з яких говорять кількома мовами. Окрім естонської, більшість естонців розуміють англійську, а багато людей також говорять російською. Найбільша цінність Естонії – це наші люди. Коли ви думаєте про Естонію, уявляйте собі незалежних людей, кожен з яких має можливість реалізувати свій потенціал. Ще однією з найбільших цінностей Естонії є чисте довкілля. Понад половину території Естонії вкрито лісами, що зрідка зустрічається в сучасному світі. Завдяки цьому ми четверті у світі за якістю повітря. Робота в Естонії. В Естонії є хороші можливості знайти роботу чи відкрити власну компанію. Ми також розглядаємо обидві ці теми в наших інших відео. Якщо коротко, пошук роботи залежить від вашого знання естонської мови та кваліфікації, яка відповідає вимогам посади. Починати працювати – це чудово, якщо ви плануєте прискорити адаптацію до естонського середовища. Крім того, це також допоможе вам розширити коло друзів і професійну мережу. Якщо вам цікаво, то установою, яка займається наданням допомоги людям у пошуку роботи, є фонд страхування на випадок безробіття або Töötukassa. Фонд страхування на випадок безробіття надає різні послуги як шукачам роботи, так і тим, хто її пропонує, щоб допомогти вам знайти одне одного. Де віза для сім'ї? Kui sugulane soovib siis esitada viisataotluse oma Eestis elava abikaasa juurde, kes näiteks elab siin kehtiva viisa, pikalise D-viisa alusel, siis selleks on tal mitu võimalust. Üks võimalus, kui ta viibib välisriigis, siis pöördub konkreetse saatkonna poole ja esitada viisataotluse sealt. Siinpool soovitame ka täpsustada, mis konkreetse dokumente tuleb esitada juba konkreetse saatkonna käest. Kui välismaalane juba viibib Eestis seaduslikult, siis võib ta pöörduda juba politsei- ja piirivalveameti teeninduse poole ja esitada oma pikaajalise D-liiki viisa taotluse Eestis. Taotlemiseks vajalikud dokumendid on allkirjastatud ja täidetud pikaajalise ehk D-liiki viisa ankeet, välismaalase reisidokument, üks digitaalne värvifoto, kindlustusleping, mis katab kogu viisa perioodi jooksul kindlustuskaitset, reisi eesmärki tõendavad dokumendid, kui välismaalane kutsub oma abikaasat, siis selleks peab ta esitama kutse plus abielutunnistust. Kui ta kutsub oma lapsi, siis see peab olema sünnitunnistus ja ka kutse. Ja riigilõivu tasumist tõendav dokument summas 100 eurot. Pro detailniši umove otrimanja D-vizi dividse tut. vm.ii Ви можете знайти більше інформації про життя та роботу в Естонії на вебсайтах integration.ee або Töötukassa.ee.